два центри реінтеграції функціонують у Миколаєві. Виставку екоплакатів презентували у краєзнавчому музеї. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. У Миколаєві функціонують два центри реінтеграції для безпритульних громадян. Кого та з яких умов приймають в установи, дізнавались кореспонденти Суспільного. Клієнт центру реінтеграції Віктор Митюк розповідає, має 3 вищі освіти, навчався у Мюнхені, 12 років жив у Сполучених Штатах Америки. Чоловік говорить, без дому залишився через шахраїв. Знайомі підказали, куди піти. Я залишився без документів, повністю без документів і на вулиці. Допомогти мені немає кому. Завдяки своїй наполегливості я зробив документи, але в мене не було прописки. Я вдячний дуже центру, тут мені дали притулок, дали дах над головою і прописали мене. Сьогодні я намагаюся якось влаштуватись на роботу, але ніяк не виходить. І не вийде, тому що медична комісія написала мені друга група інвалідності. Не можу працювати. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало говорить, до нього неодноразово звертались громадські організації стосовно того, що до центру реінтеграції не приймають громадян. Людей, яких вони або приводять, або особисто вони звертаються до центру реінтеграції, там не приймають. Процедура ця досить складна, тому що людину спочатку направляють на медичне обстеження, кілька лікарень треба пройти, треба здати аналізи. Тільки після цього, якщо не буде виявлено якихось додаткових захворювань, вона може розраховувати на те, що її все-таки в цьому реінтеграції приймуть. До того, як у людини не буде довідок з лікарень, вона залишатиметься на вулиці, говорить Вадим Жепало. О 9:30 вечора телефонує мені наряд патрульної поліції, якого звернувся громадянин бездомний, і за допомогою вони приїхали і годину стояли під центром реінтеграції. Вийшов черговий і сказав, що ми не приймаємо, тому що нема директора, тому що нема керівництва, приходьте зранку. Закінчилося тим, що цю особу, знаєте, чим закінчилося? Її завезли на вокзал і там залишили, залізничний. Для того, щоб вона якимось чином до ранку дотерпіла, отримала направлення і пішла на медичну комісію. Директор центру реінтеграції Олександр Гайдуков говорить, до установи приймають згідно з положенням, аби не наражати на небезпеку клієнтів центру. Зараз їх 48. Особи, які звернулися до центру реінтеграції, повинні перш за все пройти медичну комісію. Що сходить до медичної комісії? Це флюорографія даної особи і РВ-аналіз. І потім ще декілька врачів, які здають заключення, що дана особа не потребує лікарської допомоги або стаціонарного лікування і не несе з собою якоїсь хвороби або може заразити тих людей, які знаходяться в нашому закладі. Голова громадської організації «Чисті серця», що опікується бездомними громадянами, Анастасія Звягінцева говорить, особисто привозила безпритульного чоловіка до центру реінтеграції та прийняла його не одразу. Що мене дуже здивувало, що людина, яка не має коштів для існування у стані немитості не один день, повинен прийти самостійно в лікарню на космосі, яка на зупинці космос, за направленням, пройти медогляд самостійно, також має відправитись до тубдиспансеру, пройти медичний огляд там, отримати всі заключні документи і поїхати на вулицю Радісну у шкірно-венерологічний диспансер, щоб там також пройти певні маніпуляції і цим всім повернутися назад. Заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Віктор Фаюк говорить, усі медичні установи Миколаєва приймають в незалежності від наявності реєстрації. Їм повинні, коли вони звертаються, зробити загальноклінічні аналізи. І обов'язково ми потребуємо, щоб у них була флюорографія. Оскільки на сьогоднішній день існує проблема взагалі в Україні, в тому числі в місті Миколаєві, з туберкульозом. Тому якби це є обов'язковим. Затрат для проходження флюорографії, крім бажання самого пацієнта, на сьогоднішній день немає, а можливості є 100% у всіх лікувальних закладах. У Миколаєві функціонує центр соціальної реабілітації «Відновлення», розрахований на 50 осіб. Там також приймають безхатченків. Знаходиться він у Великій Коренисі. Як правило, рідко хто з бездомних дає згоду, якщо треба кудись їхати. Вони хочуть, щоб це було біля їхнього району, де вони їхня там, де вони проживають. Да, тому я вже говорив і не говорю не один раз, що навряд ми бездомні з Колоса, да, вони поїдуть в Корениху. Не всі вони підуть в притулки, не всі, далеко не всі. Основна маса не піде взагалі. У них є робота, у них є определенна
райони, де вони проживають, де вони заробляють гроші, де вони живуть. Це їхнє життя, це їхня свобода. І вони звикли к такому життю. У Миколаївському центрі реінтеграції для бездомних громадян, згідно з положенням, приймають виключно чоловіків. Для жінок центру реінтеграції у Миколаєві немає. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На базі Миколаївського професійного машинобудівного ліцею за гроші з держбюджету відкрили навчально-практичний центр. За яким напрямом – далі у матеріалі. Олександр Галай – першокурсник машинобудівного ліцею. Хлопець вчиться на верстатника широкого профілю. За півроку відточив навички роботи на шліфувальному станку. Навчання на новому обладнанні, говорить Олександр, дозволить бути універсальним робітником в подальшому. Основне, що потрібно, тут є. Основне – те, що треба, тут є. І це чудова база для практики. Адже теоретичні знання може дати будь-який заклад. А от практичні навички, та ще й в Миколаєві – одиниці. Переконаний, що наявність обладнання допоможе отримати дійсно гарні знання, щоб і надалі розвиватися у своїй професії. Загалом на обладнання навчально-практичного центру за слюсарним напрямом витратили 266 тисяч гривень освітньої субвенції з держбюджету, говорить директор Миколаївського професійного машинобудівного ліцею Олександр Матвійчук. Це вже другий центр в ліцеї. Ми відкрили центр з металообробки. Якщо подивитися там за моєю спиною, стоять верстати, на то державі було виділено 2,5 мільйони гривень. Сьогодні ми відкриваємо центр з слюсарних професій. Тут у нас і компресори, і три в одному верстат, який ріже метал ручний, гне метал і крутить метал. От, тут у нас і різного виду преси, і ручні, і гідравлічні. От, також у нас стрічкова пилка, яка для різання металу, яка дає можливість відрізати метал не тільки під кутом 90 градусів, а й під тим, який необхідно. Все обладнання закупляли через систему «Прозоро». Тут як вітчизняні, так і закордонні зразки устаткування. Створивши центр у машинобудівному ліцеї, не відходять від основного напрямку навчання, говорить Олександр Матвійчук. Слюсарні справи у нас йдуть у всіх професіях. І у верстатниках є слюсарна справа. От. І слюсарі-електрики теж слюсарна справа. Знову ж таки, якщо взяти професію таку, як зварник, там теж є слюсарна справа. Це шостий сучасний модернізований навчально-практичний центр на Миколаївщині, каже начальниця департаменту освіти Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. 259 мільйонів на створення навчально-практичних центрів буде виділено вже урядом для створення навчально-практичних центрів оновлення матеріально-технічної бази закладів професійно-технічної освіти. Якщо раніше виділяли кошти тільки на ті заклади, які були готові по певним напрямом, то на наступний рік трошечки умови змінюються. Це буде проєкт, конкурс проєктів, які будуть подавати заклади. Тобто заклад повинен, як я вже зазначила, бути готовим до навчання на сучасному обладнанні. Колектив готовий навчатися на цьому обладнанні, тому що, перш за все, майстри виробничого навчання повинні навчитися самі, опанувати самі нові технології, а потім навчити своїх учнів. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зупинимо катастрофу разом. Виставка під такою назвою відкрилась в Миколаївському краєзнавчому музеї. В експозиції плакати на екологічну тематику. По-перше, ми бачимо нафту. Це дитина, бо ніхто не ставиться до дітей досить серйозно. Хоча вже змалку ми бачимо, яким росте людина. Вона обіймає землю, та на все це дивляться люди. Але вони нічого не роблять. 15-річна Олександра Гуменна презентує свою роботу під назвою «Нафта». Нафта стає дуже великою проблемою, та вона з кожним роком все більше та більше, можна сказати, обіймає землю. Я бачу, що стає землею, та я б дуже хотіла, щоб люди ставилися до цього менш байдуже. Експозиція складається з 22 плакатів. Автори робіт – учасники екологічного конкурсу «Останні з кайнозою». Під час виставки плакати оцінюють члени журі та глядачі.
творчі, креативні, з використанням сучасних технік, дуже продумані ідеї, і ну, немає поганих робіт. Вони всі гідні, вони рівні, і мені якби особисто подобається настрій, який передають ці роботи, бо видно, що ну, зроблені продумані роботи, не просто так на завтра, а дійсно діти старалися. Серед учасників конкурсу – миколаївські учні та студенти. Змагання відбувається у кілька етапів. Перший етап цього конкурсу була реєстрація і відповідь на запитання Діно Вікторини, наш динозавр задавав запитання. Другий етап – це саме виставка екоплакатів, які принесли до музею команди-учасниці. І третій етап конкурсу – це в нас екоакції, які проводять команди на місцях у школі або мікрорайоні міста. Виставка триватиме до 20 грудня. Тоді ж оголосять і результати конкурсу «Останній з кайнозою». Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступне вмикайте о 17:00. Про актуальні новини міста та області вам розкаже ведуча Катерина Максименко. А я прощаюсь з вами. Бажаю гарного дня.